програма «Хто в домі хазяїн» вітає усіх любителів, друзів наших менших. Знайомтесь, порода – французький бульдог. Це ідеальний міський житель та добрий компаньйон для тих, хто не любить довготривалих прогулянок. Більшість вважає, що французький бульдог виведений саме у Франції, тому що він французький. Але це насправді не так. Вивели цю породу у Англії. Отож, починаємо передачу із історичної довідки про породу. Французькі бульдоги, яких насправді було виведено в Англії, походять від зниклої породи англійських бульдогів та іспанських бульдогів-аланів. Первісне призначення цих міцних коротунів – собачі бої. Після вдалої роботи над породою спеціалістів тварини перетворились на домашніх улюбленців. Шлях у вище товариство породі відкрили естетичні французи, яким припала до смаку незвичайна зовнішність грізних чотирилапих малюків. Даміра і Міка, як і більшість представників цієї породи, доброзичливі, неагресивні, вірні, енергійні собаки. Французькі бульдоги не гавкають без причини та віддають перевагу тихій, спокійній атмосфері. Бути завжди поруч, гратися з дітьми, чекати уваги господаря – місія саме цих собак, каже заводчиця Тетяна Ізоткіна. Так як в мене є троє діток, то це ідеальна собака для сім'ї, для дітей. Вони разом ростуть, вчаться доглядати, товаришувати. Діти настільки зружились з собаками, що це фактично одна велика сім'я. Які особливості цієї породи? Вони дуже товариські, любвіобільні, як вам сказати. Веселі, так. І вони дуже потішні для дітей. Вони ніколи не обідять дитину, не вкусять, немає агресії до дітей. Французькі бульдоги мають міцну статуру, широку спину, квадратну морду та стоячі вуха. Шерсть густа й гладенька. Біля плечей та голови м'яка шкіра утворює складки. Середній зріст французького бульдога – 32 сантиметри, вага – 12 кілограмів. Вони дуже гарно ладять з іншими домашніми тваринами. Так як в нас була кейцена недавно, то, в принципі, вони лояльно відносяться до інших мешканців, скажімо так. Є відомості, що вони колись використовувалися як так само бійцівські собаки, але, в принципі, зараз це не актуально. Вони можуть захистити власника від великої собаки, дуже страшної. Вони захищають дитину на вулиці так само від іншої собаки, але не від людей. Тобто до людей в них агресії немає. Доглядати за французькими бульдогами легко. Важливо чистити вуха раз на два тижні та регулярно вичісувати шерсть. Влітку потрібно двічі на день розчісувати шерсть вологою щіткою. Звичайний догляд по шерсті, вони короткошерстні, тобто там вдома мало що замітно, що от є вона. В харчуванні вони так само, як звичайні інші собаки. Просто, можливо, треба трохи вибирати з продуктами. Які в них вразливі місця? Це, звичайно, їхні короткі мордочки, тому що в жарку погоду їм важко дихати. Тобто вони багато гуляти не можуть. Плюс то, що очки великі, і треба протирати складочки. І відкриті вушка, що треба так само доглядати, тому що багато там чепелюка чи ще щось попадає. Вони алергічні? Так. Це так само треба дивитися по їді, щоб не давати їм такі от продукти, якщо собака на натуралці. Тому що якщо собака на кормі, то проблем в принципі немає. Ви казали, що це собака-цілувака. Так. Ось, будь ласка. Ще би трошки, якби вона вже була тут, вона б вже була у вас на ногах і могла б її облизати. Вони дуже веселі, ігриві. Навіть коли в тебе поганий настрій, ти прийдеш додому замучений з роботи, тобі важко вже навіть рухатися, вони все одно прийдуть, принесуть іграшку, і дивлячись ці очі, неможливо вже сумувати. Французький бульдог погано переносить спеку, а ще це собака-алергік. Тому в арсеналі догляду за домашнім улюбленцем обов'язково повинні бути шампунь та корм для собак, схильних до алергії. Також рекомендується дотримуватися норм годування. У разі відсутності тривожних симптомів підійде корм для маленьких порід. При покупці треба звертати увагу на те,
принципі, як любого цуцика, треба звертати увагу на вирощення, тобто батьки чи є, чи собачка здорова. І, в принципі, треба дивитися, що ви хочете від собачки, які у вас є потреби. Якщо ви дуже енергійна людина, яка подорожує, то, в принципі, можливо, вам не варто вибирати цю собачку. От, вона більше така, як на мене, вона сімейна, ну, для діток. І, мабуть, для домосидів, правильно ж? Для спокійних людей. Так, так, так. Хоча от є досить активні екземпляри, бувають такі характерні. От, їм треба так само. От, ну, для дітей це так само добре, не дуже активно. Міка і Даміра – виставочні собаки, уже мають чимало досягнень. Нещодавно Міра, попри свою виставочну кар'єру, стала мамою 5 маленьких карапузиків. Зараз вона, звичайно, трошки похудала. Видно, от вона зараз ще годує цуциків просто. А через місяць, півтора-два, вона вернеться в свою форму, вона навіть стане ще більш красивіша. Ми продовжуємо виставочну кар'єру. Розкажіть, які в них вже досягнення? Ось ця собачка вже закрила юного чемпіона України. На черзі вже дорослий чемпіон, і, можливо, будемо підкорювати інші країни так само, будемо їздити. Наприклад, Даміра в нас тільки починає свою виставкову кар'єру, вже в неї була на 3 виставках, але ще в класі цуциків, тобто вона зараз вже вересня буде в юніорах. В'їдемо в Львів, вже записались на виставку, так що будемо починати. Які ознаки ідеального французького бульдога? Ну, це, напевно, повинна бути собачка як і екстер'єрно правильна, хоча, в принципі, правильних собак немає, ну, ідеально правильних, є найбільш наближені до стандарту. Але і по характеру це має бути товариська, компаньйон, собака. Для сім'ї, для дітей. Наприклад, хвостик, подивіться, він має бути отакий от заломами маленький, який, ну, прикриває попу чуть-чуть. Даміра, йдися. Вушка мають гарно бути посаджені, гарно на голові сидіти. Носик має бути коротенький, ну, не виступати сильно. І очі, щоб не розбігалися, не виходили дуже з орбіт. Бувають такі екземпляри, що не знаєш, куди він дивиться. Якщо одного чудового дня у вашому домі з'явиться цуценя французького бульдога, ви станете шанувальником цієї породи назавжди, каже 11-річний син Тетяни Стас. Ця порода собак дуже добра, ласкава. Якщо ти засумуєш, то вони допоможуть у біді. Розкажи саме про своїх улюблениць. Який в них характер? Чи люблять вони гратися? І як ти з ними проводиш свій час? Гратися вони люблять. Час провожу я весело з ними. Довго гуляєш? Десь півгодини. Вони двоє дуже чемні, веселі, енергійні. Вони чимось відрізняються одна від одної? Та чуть-чуть спокійніша, Міка. А оця чуть-чуть веселіша. Тренуєш якось? Так. А якщо вміють робити, як ти їх тренуєш, розкажи? Ставлю перед нею корм і кажу, щоб вона бачить корм. Я кажу, щоб вона сіла, і вона бачить корм. Вона знає, що їй дадуть корм, якщо вона сяде. Секрет француза криється в його інтелекті та характері. Відзначимо, що з кожним роком кількість любителів цих собак у світі зростає. І зараз французький бульдог незмінно входить у п'ятірку найбільш популярних порід у світі. У мережі справжній бум через веселе відео, на якому господар, подорожуючи на машині із своїм французьким бульдогом, співає відомий хіт, а домашній улюбленець радо підспівує. With beautiful diamonds in the sky, I do so alive. With beautiful like diamonds in the sky, shine bright like a diamond, shine bright like.
like a diamond. Shine bright like a diamond. Далі – один день із життя французика або собаки-інопланетяни. Ось такий флегматичний погляд французького бульдога відповідає його врівноваженій вдачі. Цього розумного собаку неможливо заставити щось зробити. З ним можна тільки домовитись.